Смертник, який вижив, Олександр Желізняков, ліквідатор Чорнобильської катастрофи з Дніпра. Тричі над ним смерть замахувалася косою. Тричі Чорнобиль зустрічав його смертельною дозою радіації. Є стільки, що Олександр відмовлявся стати частиною законсервованої бетоном історії Чорнобильської АЕС. У день 37-х роковин чоловік розповів, як опинився в епіцентрі найбільшої техногенної катастрофи людства і вижив. Вперше Олександр потрапив до Чорнобиля восени 1986 року. Тоді йому було 26. Нещодавно закінчив військову кафедру. За спеціальністю – командир взводу радіаційної, хімічної і бактеріологічної розвідки. У Чорнобилі молодий лейтенант відразу відправився в радіаційне пекло. Працював в групі, в розвідгрупі смертників підполковника Гольцмана. Розвідка криші. Ну, то есть сначала шли роботы, немец сгорел через 10 минут, наш через 12. Японцы гоняли и гоняли, вперед посылают, он, защита срабатывает, пятится. Вперед-назад гоняли, пока он с крыши не ушел. Ну, после этого приняли решение, что пойдут люди. На даху розвідувальна група складала радіаційну мапу, аби вберегти від небезпечних доз інших ліквідаторів. У найзабрудненішій точці тоді зафіксували 2500 рентген. Насправді ж, там були смертельні майже 14 тисяч. Уровні радіації на, от по всій криші зняли уровень радіації, сітку повністю, що можна було розрахунок часу зробити, як людям працювати. По нашим показаниям ми рисували потім всю цю карту, де що лежить, які плити, де чого. По ним сделали макет, и на этом макете людям показывали. Вот здесь выбегаешь, сюда пробежал, схватил. Ціна такої мапи – життя. З усієї розвідгрупи вижило лише двоє – Олександр і його командир Григорій Гольцман. Всього чоловік був у Чорнобилі тричі. Я виходив постепенно з больших рівнів, не на середній, потім малий. Може, мене це спасло. Групу вивезли. В общем, я з Чорнобиля ще не виїхав, ребята вже похоронили. В принципі, і ми не повинні були залишатися, це нереально, невозможно, просто на таких уровнях не виживають. Яким чудом ми вдвоєм залишились, я не знаю. Та ще й двоє. Тут один-то непонятно, исключення, а двоє. Ну, оба дніпровці. З того часу пройшло майже 40 років, а Олександр знову став на захист рідної землі. Та тепер замість невидимих рентгенів радіації – цілком реальні кулі російських загарбників. Олександр пройшов найгарячіші точки 2014-го, а в 22-му пішов добровольцем у тероборону. 25-го відпрацював сутки, дежурив 26-го з утра. Ну, я в воєнкомат до цього підходив, але, опять же, возрастний, мені вже 62-й. Был. Мне сообщили, что тероборона набирает. Прошел, записали, ну, до свидания. Говорит, если хотите, чтобы быстрее было, 98-й батальон формируется. За 4 часа сформировали роты, автоматы получили. И уже в ночь 26-27 нас выбросили на позицию. Мы перекрывали Харьковское и Сумское направление. Нині Олександра демобілізували. Для ліквідатора відлуняє чорнобильським дзвоном 26 квітня. Але він вірить, що матиме ще одну знакову дату – День української перемоги. Ніколь Савченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».